Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Він написав книгу і тепер прагне донести її до читача. Тож сьогодні в нашій студії Олег Сапхіменко, Олександр Шевчук, письменник. Ми дуже раді бачити вас у нашій студії. І розкажіть трошки про те, що ж вам вдалося вже написати. Ви зібрали достатню кількість читачів. І вони всі захоплюються вашою книгою, але ми сьогодні про все по порядку поговоримо. З чого все почалося? Доброго дня. Все почалося з подорожі до Індії, по суті. А якщо раніше брати, то з пошуків істини, тобто хотілося побачити власноруч ту країну, звідки пішли всі релігії світу. Угу. І в мене було таке бажання, і я от 2 місяці мандрував по Індії з паломницькою групою, зі своєю дружиною. Було так цікава подорож. І от кожного дня я писав щоденник і викладав його у Фейсбук. І людям настільки сподобалось те, що я описую. І коли вже там 30-й чи 40-й людина, підписник мій, каже, а чому ти не напишеш книгу? Я так замислився, а дійсно, а чому це я не напишу книгу? І так воно і вийшло, що от зараз вона вже написана і готується до видання. Пане Олександре, насправді Індія змінює людей. І усі, хто туди потрапив хоча б раз, вони для себе залишають враження. Враження від найгірших до найкращих. Вони або ним захоплені, або вже зовсім не хочуть повертатися до того, що вони бачили і ділитися тими спогадами, що просто все залишається так, як воно є, а у деяких людей перевертається повністю світогляд. Чи перевернувся він у вас, і наскільки ви вважаєте цю подорож вдалою для себе? Як для мене то дуже вдалою, бо майже кожного дня щось відбувалося містичне, бо Індія – країна містична. І вона дійсно не всіх одразу пускає. Якщо ти їдеш туди як звичайний турист, ну, можна поїхати на Гоа або Шрі-Ланку, і ти будеш бачити Індію через вікно комфортабельного автобусу, не більше. Але ти не зрозумієш, що таке Індія. Я туди їхав… Зрозуміти все, зрозуміти так? Глибину її. Глибину. І… Дійсно, коли ти бачиш, вона тебе зустрічає купами сміття, якимись, ну, чорні люди такі, здається, вони не вмивалися ніколи. Сірі такі трохи, так? Ну, вони ближче, як на мене, так до африканців, але, ну, от, щось таке є. І… Але дуже добрі, до речі, дуже добрі. Не то слово. Бо знаєте, всі, хто… Я просто так можу теж поділитися деякими враженнями. От якщо побуваєш і якщо почуєш взагалі думки про людей, то от якраз кажуть в Індії ті люди з такою широкою душею. І вони ту душу намагаються розширювати кожного разу. Незважаючи на бідність, на ті перепони в житті, на ті недоліки, які є в цій країні, але все ж вони зберігають найголовніше. Це, мабуть, те, чого не вистачає кожній людині. Так, це дійсно такий культурний шок для мене був, коли не оці купи сміття, а коли, наприклад, ми рано вранці йшли в храм і десь щось заблукали. І людина, яка спить на лавці, це її хата, по суті, вона піднімається, бачить, що в тебе на обличчі якесь, ти не розумієш, що, куди далі йти, і вона вже знає, де, що, і підказує тобі сюди. От, іди, будь ласка, сюди. І посміхається тобі, задоволений, що він тобі допоміг. Наприклад, де-небудь там в Туреччині або в Єгипті тобі сказали б одразу, дай бакшиш, я ж тобі допоміг. Він вже щасливий від того, що він тобі допоміг. Або дуже багато було таких випадків, коли люди пропонували, ну, взагалі паломників поважають, а це в мене був такий паломницький тур по святих місцях, по храмам, і вважається, що нагодувати паломника – це за велике щастя, це для них щастя. І ми дуже часто попадали в якісь місця, де люди нас просто безкоштовно годували. І ти потім їм починаєш якось віддячити, хочеш заплатити, вони відмовляються, і оце ви сперечаєтесь, хто кому більше зробить. Тобто в нас навпаки, ну, сперечаються, дай мені більше. А там, ну, зовсім це такий був для мене культурний шок, дійсно. Я от не розумів, як це так буває. Взагалі можливо. А вам хочеться туди повернутися знову? Так, звісно. Це таке… А жити, наприклад, в іншій країні? Жити, чи можливо, ні, бо
бо трошки там важкий насправді клімат. І влітку там плюс 60. Угу. І дуже висока вологість, і ти, ну, вважаєте, що ви в сауні постійно. Тобто влітку там жити дуже важко, особливо нам, європейцям, які звикли до інших умов. А от взимку, ми якраз там були взимку, з січня по березень, і там 35-30-35 градусів, зимова температура, купа фруктів. До речі, жити можна за копійки, так? Так, дуже дешево жити. Основні витрати – це переліт, те, що дорого, а жити там дуже дешево, дуже просто і дуже от колоритно, як в нас на фото, там багато квітів, оце все з квітів викладено, слони, от все таке настрій свята. Насиченість життя, незважаючи на перепони. Ось, це, мабуть, та найголовніша філософська думка, яку кожен, ну, я не кажу вже про письменника, просто кожна людина винесла з цієї країни. З приводу того світогляду, який ви для себе взяли, от я вже зрозуміла, що ота доброта та така духовність – це дуже важливо. А який от ви хотіли меседж винести з вашої книги, з того щоденника, який ви писали спочатку і до кінця? Та книга, яку я написав, я вже зараз бачу, що вона змінює людей. Тобто мені вже зараз люди пишуть, що от які читали там уривки або дописи якісь, дехто кинув палити, дехто кинув пити алкоголь. Останній от такий мене дуже потішив випадок, коли людина каже, я от вважав, що люди, які їдуть там, ну, цікавляться східною філософією, вони трошки не сповна розуму. Тобто, що це якісь, ну, такі люди, і до цього якось ставився до них так. А коли почитав мої дописи, і так каже, якось так дуже розумно все написано, і просто, і розумно. І каже, ну, якось, я зацікавився цією філософією. І навіть, каже, мені прочитав Бхагавад-гіту. Це така, як от для християн Біблія, для мусульман Коран, то для індуїстів Бхагавад-гіта така центральна книга. І він каже, ти знаєш, що ти вже змінив мій світогляд, це змінило мою свідомість. І люди перевертаються, тобто починають шукати істину. І це то для цього я і пишу цю книгу, хочу її видати. Так, щоб люди змінювались. А що найголовніше для людини? От як ви вважаєте, змінитися в чому? От ви сказали вже, хтось кинув палити, наприклад, так? В когось була залежність, і вони позбулися цієї залежності. Насправді, якщо вже ми говоримо про класичні такі підходи до несприйняття залежності, то це велика робота з лікарями, це людині потрібно багато чого пройти, але не в усіх виходить, а у вас так швидко вийшло змінити те, що людина пронесла роками і не дуже добре несла за собою. Можна різними методами змінювати і самому змінюватись. От, наприклад, ситуація, те, що от кажете про лікарів, в нашій групі була молода пара, мої друзі, які вже декілька років як одружилися, але не мали дітей. І можна було піти до лікарів, викласти багато грошей, там якісь екозапліднення і таке далі, і таке далі. А вони вирішили, що ми поїдемо в Індію. Вони знали конкретно, що там на півдні в Тірупаті, може будуть, фото покажу, є такий храм, де щодня, от хоча б прикиньте, яка ваша версія, скільки людей відвідують цей храм щодня? Ну, не знаю, ну, ви вже мені до ефіру розказували, я так зрозуміла, що в одну секунду можна замовити, ну, от так вважається, так, замовити бажання, і воно одразу ж збувається, так? Це виходить, що настільки їх багато, дуже багато. Так, туди правильно? Щодня приходить 50 тисяч людей. 50 тисяч зі всього світу з'їжджаються. А в святкові дні 150 тисяч. 150 тисяч. Тобто це не просто храм. Ну, стати ніде, так? Біля там дуже, до речі, відпрацьована вся логістика. Тобто, як ти йдеш, як черга, є місця, де для відпочинку ти можеш там перепочити, поїсти, свої якісь потреби виконати. Але сама, чому так багато людей туди їдуть? Тому що один
погляд. Всі вони хочуть побачити Мурті. Мурті – це як скульптурне зображення. Ну, як у православних ікони, а у католиків теж є там статуї, наприклад, там Ісуса Христа, Діви Марії. Так само і у індуїстів є Мурті, яке стоїть в алтарі, і в тебе є 2-3 секунди, щоб побачити цей Мурті і попросити, загадати своє бажання. І от тисячу є підтверджень того, що ці бажання здійснюються. Ну, і от якраз ця молода пара, про яку я кажу, вони загадали, щоб в них народився син, народилась дитина. І вже через рік після цієї поїздки, от вони мені дзвонять радісні і кажуть, в нас народився син. Ну, бачите, як буває, так? Так. А у вас особисто щось відбулось там такому? Ну, я загадав духовне таке бажання. Ні, не будемо. Якщо таке особисте, ну, не треба про це говорити, так. Мабуть. Нехай, якщо воно збулося, це одна з умов, що поки воно не здійсниться, ти не маєш про нього... Не можна про нього говорити. З приводу книги. От давайте ми зараз перейдемо вже на цю тему, бо написати книгу – це одне, а видати в Україні це зовсім інша справа. І можна звернутися до видавця. Так. Показати книгу і надрукувати. Який тираж буде, це вже залежить від тих коштів, які ви вкладете, і від домовленості, мабуть. Чи ви пішли таким шляхом, чи, можливо, інакше якось? В нашій країні так відбувається, що автор отримує від видання книжки лише 5% від вартості книжки. І, ну, уявіть собі, тобто людина витратила багато часу, там книжка пишеться там півроку, рік, дехто пише там 2-3 роки, а отримає за неї, от я спілкувався з багатьма українськими письменниками, початківцями, отримує там 10 тисяч гривень. Ну, тобто краще вже там піти двірником працювати, і ти заробиш більше, ніж заробиш на цій книжці. У нас насправді не так-то їх і багато письменників. І справді ситуація така, що люди не дуже мають можливості працювати вільно в цій професії. Але якщо вони обрали той шлях, то вже йдуть. Навіть якщо це не так і виходить, як би вони хотіли, але ж є натхнення, є надбання, яке потрібно видати, і, звичайно, вони йдуть на цей шлях. А у вашому випадку є якась інша справа? Я вирішив піти стопами Валерія Ананєва, є такий блогер відомий, який видав самотужки книжку. І він, я з ним знайомий, інколи ми з ним переписуємося у Фейсбуці, він підказує, як краще це робити. І от мені подобається його досвід, коли можна видати книжку самотужки. І що цікаво, от книжка, вона настільки, може, Індія містична, тому і книжка, вона така містична, бо почали з'являтися люди, які на волонтерських засадах, безкоштовно, починають тобі допомагати. А скажіть, от, пан Олександр, от ви сказали, що це можна зробити самому, самотужки. А може ви поділитесь досвідом, і ті люди, які вже написали книги, а таких досить багато і не можуть видати, можливо, вони скористаються цим досвідом і так само, як і ви, зможуть це зробити? Це, скажімо так, непростий шлях, тому що до того, як книжку видати, її треба відредагувати, її треба зробити там верстку, зробити. Ну, тобто задіяно дуже багато людей, яку зазвичай виконують видавництво, то ти маєш зробити це сам. Тобто і всім SMM займатися маркетингом, просувати свою книжку ти теж маєш сам. Або створити команду, яка тобі буде в цьому допомагати. І от... Безкоштовно, бо грошей же ж немає, правильно я так розумію? Так. І як у вас вийшло? Навіть не те, що грошей немає. Може, мені було б не так цікаво видати. Я знаю досвід, наприклад, є люди, які видають свою книжку, роздарять там своїм друзям, знайомим, і на цьому якось все і закінчується. А мені є бажання зробити, щоб ця книжка, вона розійшлася людям, і щоб вони дійсно, щоб ця книжка змінила їх життя. Хоча б трошки десь
якусь люди філософію почали вивчати, духовність свою розвивати, ставали більш глибшими в... Ну, у вас читають, у вас є вже дуже багато читачів. І те, що люди вас люблять, і те, що вони вже вас знайшли, це вже багато чого говорить. Бо насправді не всі письменники можуть поділитися таким своїм надбанням, коли вони пишуть, їх читають. Можна ж роздрукувати, так, можна зробити великий тираж, але книга буде не настільки запитаною, як хотілося б, так? А тут у вас, ви вже цей етап пройшли, коли вас читають. Цей етап, який, до якого люди йдуть роками, він у вас є вже, так? Тобто у вас інша справа, вам треба просто його далі просувати. А от з цим, мабуть, проблема існує. У мене залишилось, зараз іде переклад українською мовою, бо я ще 2 роки тому, коли був в Індії, я був геть російськомовний в нашому російськомовному місті. Зараз я хочу видати цю книжку 2 мовами. То йде переклад, і потрібен перекладач, який в темі, який розбирається от з східною філософією. І така перекладачка, знову ж таки, на волонтерських засадах знайшлася, каже, а мені цікаво, а я б хотіла зробити. Це взагалі мій фах, а я працюю не за фахом. І тут це для мене така радість. Дякую тобі, що ти даєш мені можливість перекласти. Я дивуюсь просто, як люди, як моя книжка надихає людей на якісь добрі вчинки. І оце є цей посил моєї книжки, що радість в тому, що коли ти робиш, от як і в Індії люди з цією філософією, вони радіють з того, що вони для когось роблять, а не що роблять для них. І оце такий... Пане Олександре, ви знаєте, настільки цінний досвід ви винесли з тої подорожі, з поїздки і взагалі по життю. Я так розумію, що ви щаслива людина, задоволені усім, що у вас є. Я вам бажаю, щоб все здійснилося, щоб все сталося так, як ви хочете, і щоб те, що ви вже зробили, а зробили багато, щоб було ще на краще. Дякую. Для вас. Дякую. Тому будемо чекати ще вас в нашій студії. Я так сподіваюся, що не в останнє, не остання книга, а інші ще будуть. Тому радість, з радістю будемо чекати. А зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. Дякую.